Включай. Угу. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я ж була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювались. Отаке-то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселило. Зимою люди, Боже, мій, в хату не пустили, а весною, як на диво на мене дивились. А дівчата заквітчались, і почали звати лілеєю снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в панських палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на всім світі? Щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже, милий! І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, поникле є личенько лілеї.